Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зараз розставить усі крапки над «і» в питаннях імунізації. Вітаю вас, пане міністре. Дякую, що знайшли час. Ви, до речі, відштовхуючись від сюжета, готові плече підставити під вакцинацію? Добрий вечір. Да, звичайно. Ви я є сторонником вакцинації. Я вважаю, що це треба робити обов'язково. Якщо хочете зробити це публічно, я можу вам запропонувати наш ефір. У мене є диплом лікаря з ін'єкцією. Я впораюся, я думаю. Тепер давайте про важливе. Все ж таки, розпочнеться чи ні завтра старт щеплень, як це було обіцяно? Ми говорили, що вакцинація почнеться з 15 лютого. Це дату, яку я особисто називав, виходячи з тих домовленостей щодо поставки вакцин. Джерела поставки вакцин, перше, це COVAX, Pfizer, які в нас є, трішечки затримуються. І вакцина компанії AstraZeneca, згідно контракту, заключеному з Serum Institute індійським. Зараз тривають технічні моменти щодо логістики самої відправки вакцини. Трошечки затримується, це дійсно це 16-17, ми думаємо, що ми очікуємо вакцину вже в Україні. Завтра зранку ми будемо розуміти, як в них... Щодо фракту судна, ми виконали всі абсолютно формальності, заплатили кошти, в нас укладені контракти, і зараз просто триває процес відвантаження. Добре, відвантажили, привезли, у нас розвантажили. Далі все логістично готово в Україні, аби все робити просто з перших годин. Повністю готово. Більш того, коли ми говоримо про вакцинацію AstraZeneca, там температурний ланцюг +2, +8, там взагалі не існує проблема, тому що вся наша рутинна вакцинація, яка від вакцинами, які знаходяться в календарі щеплень, саме так робиться. Але в будь-якому випадку ми починаємо мобільними бригадами, які сформовані. Загальна кількість мобільних бригад – це буде 572, зараз вже в нас є 347 мобільних бригад. Відразу ми починаємо вакцинувати. Як глибоко вглиб країни, вибачте за тавтологію, доїдуть ці мобільні бригади? Чи можуть медики, яких будуть вакцинувати в першу чергу, невеличких сіл, невеличких райцентрів, розраховувати, що дійде ця вакцина і до них? Дивіться, в нас є дуже чіткий план. Да? І цей план передбачає, що перший етап вакцинації – це медики, які працюють в ковідних лікарнях, незалежно від того, де вони знаходяться, ці ковідні лікарні. Це працівники екстреної медичної допомоги, це саме працівники мобільних бригад, які входять до складу мобільних бригад, і працівники наших лабораторних центрів. Тобто це всі люди, які визначені, які в нас зрозуміло, підкреслю, незалежно від того, де вони знаходяться. Всі решта медиків, вони починають на другому етапі вакциновуватися. Якщо ми говоримо, коли наступить другий етап вакцинації, ну... До речі, коли він настане? Наскільки до сироватки ми можемо розраховувати взагалі до кінця цього року? Ну, в нас, згідно контракту, який в нас заключений, і підтвердження вже по кількості вакцин, це майже 2 мільйони Сіновака вакцини, і 12 мільйонів, із яких 2 мільйони AstraZeneca, 10 мільйонів компанії Novavax, і ще на 3 мільйони AstraZeneca ми очікуємо на саме підтвердження від компанії AstraZeneca на дозвіл відвантаження в Україну. Ми розуміємо, що в нас буде мільйон в лютому, мільйон в березні, згідно, знову ж таки, укладеного контракту по вакцині, більше, по вакцині AstraZeneca. Окрім того, є COVAX, який ми повинні отримати від 2,2 до 3,8 мільйона до кінця другого кварталу. Будуть додаватися ще вакцини. Мета не просто до кінця 2021 року зробити вакцину. Я вам скажу відверто, в мене така є амбіція, щоб ми це створили, зробили, мабуть, навіть раніше надали доступ до вакцинації всім громадянам. Дуже важливе питання, яке зараз дуже багатьох турбує, як це якість вакцин. Чи не дістануться нам, як країнам третього світу, вакцини не найкращої якості? Ну, ми не коли країна ми поспіхом будемо світу. Закупати, як країнам, я сказав, так. Коли ми будемо поспіхом закупати і не будемо звертати увагу інколи на якість. Ми нічого не робили поспіхом. Да? Тобто я ж не дарма говорив і говорю, що ми все, що стосується наших перемовин з виробниками, ми проводили з літа минулого року. І питання було тільки терміни поставки вакцин. Умовно кажучи, ми могли влітку минулого року укласти угоду, що ми в четвертому кварталі 2021 року почнемо отримувати вакцини. Ну, тобто, це був не фокус, це можливо було зробити. Питання було тільки в тому, коли саме ми отримаємо вакцини. Всі вакцини, які ми будемо отримувати, вони будуть виключно зареєстровані в Україні. В нас достатньо жорсткі умови щодо реєстрації. Ні в якому разі ані експерти, ані... Міністр охорони здоров'я не поставить свій підпис під вакциною, яка є небезпечна.
Більш того, я можу вам сказати, що от всі вакцини, які будуть зареєстровані в Україні, я можу самим вакцинуватися, буду радити всім своїм рідним вакцинуватися їм. Вони всі будуть безпечні. В нас буде, зараз ми вже розуміємо, що це буде 4 вакцини, якими ми будемо вакциновуватися. Більш того, далі я думаю, що ця кількість буде збільшуватися вакцин, бо компанії закінчують вже ці проміжні результати третьої стадії. Ну, будемо дуже на це сподіватись. Не можу вас не попросити прокоментувати ситуацію із НАБУ. Що там за справа із ймовірним розкраданням грошей у міністерстві? Як ви це можете прокоментувати? Ну, я з таким абсурдом давно вже не стикався. Директор ДП медичної закупівлі написав заяву про в Національне антикорупційне бюро щодо заведення справи, нібито, ну, згідно того, що було опубліковано, що нібито через завищення ціни. Ну, абсурд ситуації полягає в тому, що Міністерство охорони здоров'я ніколи, ну, в нього нема навіть повноважень втручатися в формування ціни. І це просто неможливо. Будь-які речі, пов'язані з ціною, визначаються виключно згідно повноважень ДП медичної закупівлі. Тобто, по суті справи, він так прийшов такою явкою сповінно, що він завищив ціну. Ну, а якісь прізвища лунають у цій справі? Чи це просто заява взагалі про взагалі? Ну, дивіться, це ж треба питати в Національне антикорупційне бюро. Я вам можу сказати, що я як міністр охорони здоров'я, якщо серйозно говорити, я зацікавлений, щоб вони достатньо швидко провели ці розслідування. Я можу сказати, що ми надамо їм всі документи буквально там протягом доби, всі, які їм необхідні. Чому я наголошую на цьому, що це треба зробити швидко? Використовуючи, тобто, свої якісь там політичні амбіції, якісь там ці речі, і тих, хто розбурхує ці справи, це все псує імідж України. Я в цьому переконаний. Оці всі гучні заяви, які потім перетворюються в пшик, бо це перетвориться в черговий пшик. Тобто, був хайп, треба три дні похайпувати, потім про це забудуть, але це все накопичується і, ну, просто псує імідж України. Тому я дуже зацікавлений. Маю велику надію, що як громко її відкрили, так же громко вони її будуть закривати. Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову, пане міністре. Нагадую, що чекаю вас у цій студії з вакциною, все зроблю якнайкраще. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов відповідав на моє питання.